Більше 150 адмінпослуг у Крицьківській територіальній громаді відкрили ЦНАП. Нарешті у Крицьківській територіальній громаді відкрито центр надання адміністративних послуг. Ну, звичайно, метою відкриття такої установи є надання якісних і кількісних послуг для мешканців нашої громади. У новому центрі надання адміністративних послуг працюють 5 адміністраторів та 3 спеціалісти. Вони надаватимуть жителям села Крицьки, Березники, Лисичево та Кушниця понад 150 адміністративних послуг, серед них так звані пенсійні і паспортні. Я в громаді працюю соціальним працівником, спеціалістом першої категорії. Ми надаємо послуги «Соціальний захист населення». По субсидіям, по оформленню документів багатодітним родинам, всі пільги оформлення, які потрібні для населення. Зокрема, тут громадяни матимуть змогу вирішити і низку питань – земельні, реєстрацію нерухомості, актів цивільного стану. Для місцевих жителів це суттєві зміни на краще, адже відпала потреба виїжджати за межі територіальної громади. Також функціонуватимуть 2 віддалені робочі місця – в селах Лисичево та Березники. І 1 віддалений територіальний підрозділ у селі Кушниця. У нас підписані на даний час 3 угоди, то є з міграційною службою, головним управлінням міграційної служби, також з головним управлінням Держгеокадастру, з Пенсійним фондом України. Зараз ми подали на документи на ДАБІ. Думаю, що все у нас вийде. Є в нас 3 ВРМ, Кушниця – територіальний підрозділ, там буде надаватися 132 послуги. Належні умови та якість надання адмінпослуг – ключове питання для кожної громади, запевнив голова бюджетної комісії, депутат Закарпатської обласної ради Іван Чубирко, який також завітав на важливу для Крицьків подію. Для ЦНАПу із обласного бюджету закупили комп'ютери, принтери та інше обладнання, які слугуватимуть для оперативної роботи адміністраторів центру. Це вже друге відкриття, на якому я присутній на протязі року, і дуже приємно, що і в Поляні, і в Кирицьках, в цих двох громадах керівниками ОТГ є наші однопартійці, члени опозиційної платформи «За життя», які дійсно роблять все, щоб їхні громади розвивалися, були успішними і люди отримали якісні послуги. Відтепер Крицьківська громада має перевагу над тими, в яких ЦНАПу немає, запевнив голова Полянської територіальної громади Іван Дрогобецький, який профінансував ремонт приміщення центру. Тут не просто відкрити ЦНАП, це багато треба роботи прикласти до того, щоб навчити працівників, створити нормальну будівлю. Тут теж була проведена реконструкція, це не просто тут буде побудовано, це перебудоване приміщення колишньої сільської ради. І для зручності на першому поверсі зроблено, все відповідає нормам. Це 36-й ЦНАП, який відкрили на Закарпатті. Громади, де проживає понад 15 тисяч осіб, мають відкрити центри надання адміністративних послуг до кінця грудня 2022 року. Це обов'язкова умова, яка свідчить про повноцінну громаду, статус якої вкотре підтвердила Крицьківська.